Ідучи хресною дорогою в Зарваниці, люди співчувають Христу, духовно беруть участь в Його стражданнях. Глибше усвідомлюють, наскільки велика любов Спасителя. Ісус Христос віддав своє життя за нас. І це спонукало Його до цього велика любов. Любов, яка є більшою, аніж терпіння. Любов, яка не боїться терпіння, любов, яка віддає своє життя і не чекає нічого взамін. І любов, власне, та, яка врятувала, спасла цілий світ. І зараз кожен, хто зрікається гріха, хто вірить в Ісуса, в Його жертву на хресті, отримує зцілення. Здійснюючи хресний шлях Ісуса, люди особливо переживають події Страсної п'ятниці. Хресна дорога в Зарваниці – це 14 стацій. Біля кожної з них християни зупиняються, моляться за прощення гріхів. Під час хресної дороги є застановлення над молитвою, є застановлення над милостинею, є застановлення також над самим постом. Хресна дорога у Великому пості – це є, немовби, перемога над гріхом. І коли проходимо цю хресну дорогу, то, звісно, що розважаємо особливі моменти, так звані зупинки, які переживав наш Божественний Спаситель. І десь влізаємо в ту сутність, якою є людина. У Зарваниці щороку в Страсну п'ятницю відбувається театралізована хресна дорога. З усіх куточків України та закордону приїжджає багато людей.